Від 8 ранку в парку Чекмана до столика з реєстрацією стоїть черга з охочих пробігти та допомогти нашим захисникам. На благодійний забіг сьогодні прийшли як дорослі, так і діти. Дистанція – кілометр 3, 5, 10 і 21. Для дітей – 100 і 500 метрів. Назар Валюк сьогодні біжить 3 кілометри. Впевнений, подолає їх з легкістю. Тренувався, щоб бігати на далекій дистанції. На біговій дорожці цю відстань вже подужав 5 разів. Учасник забігу Юрій Ткач говорить, спортом займається все життя. Через день виходить в парк на пробіжки. Сьогодні біжить 5 кілометрів. Дуже класно, коли збираються так багато людей. Я навіть би порадив просто прийти, подивитися, не обов'язково бігти, змотивувати себе. Співорганізаторка заходу Марина Арнаутова каже, окрім внесків учасника, люди мають змогу кидати гроші в скриньку. Тому розраховують сьогодні зібрати достатню суму для придбання автомобіля. В тому числі для наших хлопців з Хмельницького, тому що, самі розумієте, такий час, величезну суму назбирати дуже важко. Але ось таким методом ми вирішили підняти дух людей і зібрати кошти. О 9 ранку загальнонаціональна хвилина мовчання за загиблими захисниками. Далі загальна розминка перед бігом і учасники виходять на старт. Даємо відлік від 10 до 1, друзі. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Побігли! Ось першим, хто дійшов до фінішу, починають вручати пам'ятні медалі. Учасниця забігу Аліна каже, планувала пробігти 5 кілометрів, а пробігла більше 6. Дуже радію, що я бігла за Україну, хотіла її підтримати. Мені було навпаки дуже, я не знаю, мені було багато енергії, щастя, радості. Сергій тільки-но пробіг 5 кілометрів. Каже, відчуття після бігу феєричні. Це все було заради для нашої України, для нашого міста, для наших військових, які воюють на Донбасі. Ми тут в тилу їх підтримуємо морально, фізично, фінансово. За словами співорганізаторки заходу Марини Арнаутової, на підтримку української армії в парку пробігло 250 людей, ще 80 долучились онлайн. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.